співати донестями, то це вона. Найромантичніша співачка України сьогодні заспіває в дуеті зі своїм коханим чоловіком. Ірина Білик, Аслан Ахмадов. Українська душа та східна пристрасть на одній сцені. Yeah.
Вітаю, вітаю. Улюблений хіт «Ти ангел торкнув наші серця». Дякуємо вам. Аслане, мусимо зробити вам комплімент за таку щиру українську вимову. Народна Дякую. Артистка України вчила. Я дуже старався, це для мене було непросто. Але я обіцяю, що в кінці року я навчусь прекрасно розмовляти українською. Для любимої жінки можна це зробити. Які слова найважче давалися? Я скажу, що у нас гораздо більше складності виникає, коли я Ірину учу говорити по-азербайджанськи. Ось тут виникає дійсно складності. О, я знаю дещо. Тамам джанин. Що означає «звичайно любий»? Добре любить. Аслана, які ви слова українською знаєте? Я тебе кохаю. Я тебе кохаю. Це найголовніші слова, які ви маєте знати. Сьогодні ви співали про янголів, а вдома на вас чекає ваше власне янголятко, ваш син Табріз, якому нещодавно виповнився рік. А ви йому колискові співаєте? Тато співає азербайджанською, дуже красиво. Гамановчу в урмамені Ірина перша серед українських зірок наважилася на те, щоб розповісти загалу про те, що скористалася послугами сурогатної матері. Ми просто дуже хотіли мати подарунок на Новий рік, і тому ми звернулися до цієї жінки, яка нам допомогла, як Санта-Клаус, напевно, або Снігуренька. Ми дуже щасливі. Ви нікому не показуєте маленького Табріза, приховуєте його від сторонніх очей, але в нас є світлина. Ми припустили, як може виглядати ваш син, і в нас є кілька варіантів. Увага на екран. Так, якщо поєднати, ось таке маля. Схожий? Схожий, але очки схожі, чорнявий, і навіть шкіра схожа. Він такий смугленький у нас. Дуже сильно він кучерявий. Але це такий арабський хлопчик. От, а у нас все ж таки азербайджанський. І коли дідусь приїхав у Київ з Баку, він подивився на ніжки, на пальчики і сказав: «О, у нас у всіх такі пальчики». У нас є ще один варіант, ще одна світлина. Давайте подивимось. Буде в нас. Ось таке немовля. Чудесний карапуз. Такий більш слов'янський типаж. До речі, у нього от, ну, все твоє, але така якась милість жіноча. Тому що кажуть, що він дуже схожий на дівчинку. Тому я думаю, що саме це від мене. А все інше і характер з Азербайджану. Цікаво, чи збігаються у вас погляди на виховання і на майбутнє вашого сина. І ми вирішили це перевірити за допомогою невеличкого тесту. Для цього нам потрібні дощечки і крейда. Перше питання. Ким би ви хотіли, аби Табріз був за фахом? Яку професію він обрав, якщо б ви йому радили? Аслане? Артист? Музикант? Ну, збігається. Граємо далі. Яку першу пісню вивчить ваш син? Українську. Українську? Справа в тому, що моя мама, коли з ним гуляє на вулиці, вона йому співає «Реве та стогне Дніпр широкий», яка не дитяча пісня. Тому я так і подумала. Коли Табріз зробить вас дідусем і бабусею? В якому віці? Я думаю, що дуже скоро. Ні, не підглядати. Раніше. Раніше, ніж 18? Він вже подобається всім жінкам, які на нього дивляться. І я думаю, що він буде таким маленьким ловеласом. У 18 точно захоче одружитись. Чи з'явиться в Табріза молодший братик чи сестричка? Які різні все ж таки погляди. Іра сказала чітке так, а Аслан ще сумнівається. Я веселіше дивлюсь на це питання, тому що... А я просто українка-україночка.
дівчиночка. От і все. Ще треба дівчинку. Як би там не було, точно в Табріза попереду яскраве життя з такими батьками. Дякуємо. Час привітати глядачів з Новим роком. Я б хотіла привітати всіх українців з Новим роком. Головне, щоб наші діти були здорові, щасливі і веселі. Я бажаю всім, хто бажає мати дитину, хто мріє про це, мати її саме в 2017 році. Всім людям планети я желаю здоров'я, любви, добра. З Новим годом! З Новим!